Максим Давидюк – тиждень із новим серцем. Нині хлопчик почав ходити, в нього з'явився апетит. Після операції завів сторінку в Інстаграмі. У мене є сторінка в Інстаграмі, на якій зараз майже 6 тисяч підписників. Розповідав про свій стан. Дуже добре зараз там. Раніше не так було. Максим став першою дитиною в Україні, якій пересадили серце. У липні в нього стався інсульт, згодом лікарі встановили кардіоміопатію. Єдиним шансом врятувати хлопчика була трансплантація. Зробили її у Львівській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги спільно з командою Бориса Тодурова зі столичного інституту серця. Після операції Максим почувається добре, каже його мати. Повзрослів дуже. Такий в нього... Ну, піднялося сознання, він почав цінувати життя, він почав любити все навкруги, що його оточує. Ну, час ще треба, звісно, на реабілітацію, але вже загалом він прекрасно себе почуває. Поїхати додому на Волинь пацієнт зможе за тиждень, каже Борис Тодуров. До кінця життя хлопчик прийматиме імунодепресанти, які завадять відторгнути чужий орган. Донором для 13-річного Максима став 54-річний чоловік, який помер від інсульту. Трансплантувати дитині доросле серце – не ідеальний варіант, розповідає Тодуров, але дітей-донорів в Україні немає. Підбір по серцю йде. Підбір серця йде за групою крові та резус-фактором і за вагою. І найчастіше в нас немає особливого вибору, тому що є лише такий донор і підходить йому лише такий реципієнт. У цьому випадку була така ж ситуація. Перша група крові і за вагою донор був набагато більшим, ніж реципієнт. Це краще, ніж навпаки, тому що міцніше серце легше качає кров у молодому організмі. За словами Тодурова, нині в листі очікування понад 60 пацієнтів різного віку чекають на донорське серце. Давидюки ж хочуть знайти родину чоловіка, завдяки якому врятовано їхнього сина, щоб подякувати. Дар'я Кінша та Микита Жеребцов. Новини на Суспільному.